Так чути, да? Угу. Добрий день, шановні учасники, шановні наші колеги, поки що немає Сполучених Штатів Америки і представники засобів масової інформації. Дозвольте представити учасників нашого круглого столу, який присвячений дуже важливій сьогодні темі децентралізація як вихід з кризи. Ініціатива Майерсона Мілованова. Сподіваюся, що вони вийдуть на зв'язок. Ми почуємо їх. Я почну з наших гостей, які присутні. Це народні депутати України. Пан Андрій Павелко, народний депутат позафракційний, Володимир Палачанін, народний депутат фракції «Батьківщина», Геннадій Зубко, народний депутат України, фракція «Батьківщина». А також до нас приєдналися українські експерти, пан Анатолій Ткачук, Інститут громадянського суспільства, пан Володимир Лупацій, Центр соціальних досліджень Софії, і до нас приєднається ще пан Друзенко, правник і громадський діяч. Я хотіла б сказати кілька слів буквально, чому ми взагалі вирішили провести такий незвичний трошки формат з участю наших американських експертів. Справа в тому, що Україна фактично сьогодні знаходиться на критичній межі. Ми бачимо дії з боку Російської Федерації, тому що сьогодні фактично була проведена анексія, така внутрішня, скажімо так, анексія Криму, попри протести з боку України світу. Вчора Міністерство закордонних справ фактично висунуло такі ультимативні вимоги стосовно України для створення переговорної групи, які саме виглядають як ультиматум, оскільки там немає боку гарантій або зобов'язань Російської Федерації щодо України. Суть позиції Російської Федерації – вимога федералізації України та закріплення цього в нашій новій Конституції, як вони це бачать. Вимога федералізації давно вже висувалася і проштовхувалася в Україні. Ми знаємо цих депутатів – Царьов, Колісниченка. Але сьогодні це вже стало офіційною позицією, і це означає лише одне, що Російська Федерація не полишає намірів дестабілізувати Україну і зруйнувати українську державу, якщо не військовим шляхом за допомогою інтервенції і війни, то шляхом переговорів з позицією. Федералізація в такому варіанті є дуже небезпечною і має мало спільного з тим, що собою являє насправді федералізація у всьому світі. Я хочу звернути вашу увагу, що з такою позицією не згодна українське суспільство. От останні дослідження, які були проведені закінчення 14 березня, які чітко показують групу рейтинг, відому силовичну структуру, які показують, що 61% громадян України виступають за унітарну державу. Якщо говорити в зрізі регіонів, то Захід 88, Північ 85, Центр 66, Схід 51, Південь 41 і Донбас 23. Тобто тільки Південь і Донбас особливо є небезпечними, тому що виступають за 59% Донбас, тільки виступає за федералізацію. Південь тільки 37, тому що 22% коливається. Це говорить про те, що насправді в українському суспільстві немає потреби федералізації, так як її бачить Російська Федерація. І фактично це можемо говорити про дві третини – консолідоване збереження унітарної держави. Однак, на жаль, враховуючи не лише внутрішні причини надмірної централізації влади, висовні зовнішні ризики з боку Російської Федерації, постає гостре питання, як врахувати таку позицію українського суспільства і знайти найкраще на сьогодні для України шлях виходу з політичної кризи. Антиукраїнські стратегії федералізації і анексії з боку Росії ми повинні протиставити нашу власну стратегію і знайти кращу формулу. Про це говорять дуже багато українських політиків, експертів, але ця проблема зацікавила і наших американських колег, які виступили з ініціативою, сподіваюся, що вони не вийдуть на зв'язок. Це лауреат Нобелівської премії з економіки 2007 року Роджер Майерсон. А також колишній наш співвітчизник, професор економіки Піттсбургського університету Тимофій Милованов, випускник Києво-Могилянської академії, які зібрали велику підтримку провідних американських вчених стосовно моделі децентралізації влади, яку, я сподіваюся, вони особисто сьогодні представлять для нас. Я хотіла би почути їх першими, звичайно, але якщо щоб не втрачати часу, я поки не представлю, скажімо так, точку зору наших народних депутатів. Ну, ми, мабуть, почнемо з пана Павелка. На жаль, просто щось зв'язку. Добрий день. Я хотів би всіх попривітати і сказати, що дійсно сьогодні тема децентралізації або вибір, як вже нам нав'язують наші северні сусіди, федералізація, сьогодні один із головніших питань в нашій країні. І здесь надо просто подчеркнуть важность вопроса в том, что на Юго-Востоке под предлогом большей власти на места
внедряется мысль о том, что единственный выход из этой ситуации – это федерализация. К сожалению, это, мы все понимаем, что это путь к будущим возможным референдумам, а-ля это произошло в Крыму, то сегодня мы, конечно же, знаем и понимаем, что действительно те лозунги, которые были практически у всех политических сил, и в том числе в свое время у партии регионов, а она называлась «Партия развития регионов», это передача полномочий на места, при получении власти все об этом забывали, и централизация власти, монополия на власть приводила к тому, что, и привела к тому, что мы сегодня получили ситуацию в нашей стране, где люди вышли на улицы и показали свое, и сказали свое слово будущему, лично своему, своих семей и своим, своей стране. Сегодня передача на места уже объявлена новой программой нового правительства. Но самое важное, чтобы этот процесс происходил как можно прозрачнее, как можно с большим возможностью изучения этого вопроса и информирования жителей Юго-Востока и вообще всех жителей нашей страны о том, что передача власти на места – это есть возможность изменения или реформы местного самоуправления по лучшим европейским примерам, которые модели, которые сегодня зарекомендовали себя на Западе, вообще в Европейском Союзе. И сегодня это единственный правильный баланс власти, баланс сил и баланс того системы управления, государственного управления, которое может привести к будущему развитию нашей страны. Сегодня первый шаг сделан, возврат Конституции 2004 года, который сбалансировал полномочия между президентом и парламентом, но этого мало, это только первый шаг. Самый главный шаг – это передача полномочий и, самое главное, передача финансирования программ на места для того, чтобы территории могли развиваться, и для территории могли стратегически формировать свое развитие в едином унитарном государстве. Мы, группа депутатов, которые вместе с самого начала, еще до всех сегодняшних событий, задолго до сегодняшних событий, приняла для себя одну из главных целей, это как раз сосредоточиться на программном и пошаговом приходу нашего государства к децентрализации, провела ряд круглых столов, ряд пресс-конференций, а также уже и внесла, благодаря работе с экспертами, в том числе с Анатолием Федоровичем Ткачуком и другими уважаемыми экспертами в этой области, уже внесла ряд законопроектов, которые как раз сегодня уже могут делать первые шаги к ці законопроекти можуть призвести до передачі повноважень на місця. Ну і я хотів би дати можливість висловитися моїм колегам і можливість сказати своє слово з цього приводу. Алло, ми можемо говорити? Щось зв'язок зовсім. Вибачте. Ага, тобто ми тут не будемо бачити, так? Ага. Ага. Алло, добрий ранок. Містер Майерсон, ви нас чуєте? Алло? Добрий день. Скажіть, будь ласка, ми хотіли б почути вашу ініціативу, яку ви висловили в провідних західних СМІ, Washington Post і в тому числі в українській газеті Київ Пост. Буквально декілька слів. Чому у вас виникла така ідея? Я
нічого не чуємо. Алло. Я нічого не чую. У мене взагалі зв'язку немає. Ну як я це можу сказати? Алло, вибачте. Можна трошки голосніше? Ніхто нічого не чує. Там. Я нічого не чую. А у мене нічого немає. Алло. Я взагалі ніякі звуки не маю. Алло. Так і ми нічого не чуємо. Я задала запитання. Як же ми можемо говорити, якщо ми чекаємо, що він скаже. Та я нічого взагалі, жодного звуку не чую. Як я можу з ним говорити, якщо я не чую з іншого боку? У мене нічого немає. Давайте просто продовжимо просто наше обговорення в колі українських політиків і експертів. Слово надається народному депутату України Володимиру Палаченіну. З вашого дозволу, теж скажу пару слів о нашій ініціативі. Декілька слів про нашу ініціативу щодо децентралізації. Є велика різниця між федералізацією та централізацією. Це процес, який передбачає наявність органів державного управління в суб'єктах федерації заради спільної мети. Передаються ці повноваження в єдиний центр. Цього не відбувається протягом 20 років. Фактично самоуправління в державі було знищено. Централізація – це процес, який передбачає передачу частини повноважень з більш високого рівня з общегосударственного на рівень місцевий. Когда органы местного самоуправления становятся непосредственной и активной частью процесса управления. Я отримал лише столько повноважень, сколько
їм потрібна. Ця законодавча ініціатива, вона набагато серйозніша. Закон это цели, которые могли бы сейчас достаточно серьезно понизить температуру дискуссии в обществе. Такая самостоятельность или такая децентрализация и независимость регионов позволили бы убрать на локальный уровень все культурные отличия, которые на сегодняшний день существуют в Украине, и то, что Украина мультикультурное государство, ну, не нужно никого убеждать. Точно так же на локальном уровне можно было бы решить и языковые вопросы, и памятники, и все остальное. Но у этой инициативы есть достаточно серьезная стратегическая мета. Я бы сказал, что эта стратегическая мета набагато важливіша, ніж звичайна така управлінська складова. Значить, по цих процесах, що відбувається в Україні, ви знаєте, 25 травня мають відбутися президентські вибори. І всі громадяни України, і ми побачимо, мабуть, тих же людей з тими же обличчями, які претендуватимуть на ці високі посади. І, отже, якщо у відповідності до запропонованого нами варіанту розвивати та імплементувати процес децентралізації, це дозволить включити соціальні ліфти, це дозволить людей вводити з місцевого рівня в актуальну політику. Що я маю на увазі? Якщо, скажімо, посада губернатора, так, якщо ця посада перетворюється на виборну, так, то ми отримаємо щонайменше 27 осіб, які могли б стати альтернативою поточним управлінцям. Це дозволить увімкнути механізми реальної конкуренції, політичної конкуренції. Це дозволить цю конкуренцію винести на найвищі щаблі, і уряд таким чином перетвориться на щось передбачуване, так? Однак не буде цього страшного слова «стабільність», яким вони жахали всіх нас. І ми з колегами жартували, так, що еталоном стабільності є кладовище, а нам така стабільність не потрібна. І на наш погляд, це стратегічна та дуже важлива мета, яка дозволить в Україні реалізувати справжню демократію та створити такий справжній поштовх у напрямку розвитку держави. Дозвольте декілька слів щодо того, що відбулося сьогодні, щодо тих заяв, які були зроблені сьогодні керівництвом Російської Федерації щодо Криму. Значить, це сценарій, який всі розуміли, що він був теоретично можливим, однак ніхто в нього не хотів вірити. Так, це анексія Криму Росією. І сьогодні ми з колегами підписали проєкт постанови Верховної Ради України щодо надання заявки про набуття членства в Європейському Союзі. Про що це? Штефан Фюл, єврокомісар, зробив заяву, що єдиним на сьогоднішній день адекватним інструментом та адекватною реакцією Європейського Союзу може бути не введення якихось там адресних санкцій проти окремих посадовців, як ми бачили, що цей механізм не спрацьовував. Він зробив серйозну заяву і сказав, що єдиний можливий варіант компенсувати цю агресію – це розширення кордонів Європейського Союзу, про що вчора ще не можна було ввести мову. Прецедент такий ми мали, такий прецедент відбувся у 96-му році із країною Словенія, якщо я не помиляюся. І тому я вважаю, що разом із підписанням угоди про асоціацію можна було б підписати угоду про набуття членства в Європейському Союзі. На мій погляд, це єдина адекватна відповідь тому, що склалося зараз. Давайте я трошки додам про ситуацію, в якої ми зараз шукаємо інструмент, як вихід із кризи.
Це не питання тільки то, що нам потрібно провести адміністративну реформу, і є глибока криза в управлінні держави Україна. Сьогодні дуже серйозне питання, як під час військової операції на території України, коли є, крім прямої агресії військових, коли є в кожній області, щоб було зрозуміло, зараз групи провокаторів, групи, які працюють вже на території України більше року, які сьогодні мають за мету тільки одне, сьогодні підбурювати людей на те, щоб взагалі проголошувати проросійські настрої і будувати ту платформу, до якої можна було б долучитися за погодженням з Російською Федерацією і розвивати питання федералізації. Знаєте, я думаю, що сьогодні дуже мало хто з українців взагалі розуміє різницю між федералізацією, децентралізацією та іншими інструментами. Тому сьогодні людям потрібно пояснювати, що нічого в їх житті не зміниться, якщо навіть буде федералізація десь в Луганській або в Донецькій області. І сьогодні ми зараз разом з експертами, разом з іншими людьми, які сьогодні хочуть саме подолати кризу, шукаємо той інструмент, який дозволить сьогодні набути більш повноважень територіям, які, на жаль, з рахунок останніх подій, вже не можуть однозначно дивитися на перспективу України. Сьогодні дуже багато західних областей ніколи не визнають сьогодні кандидата в президенти з області. Сьогодні дуже важко східним областям подивитися на ті пропозиції кандидата в президенти, які будуть пропонуватися з Західної України. І тому сьогодні повинні кожен зрозуміти, що є сьогодні можливість дати той інструмент, коли регіони отримують більше повноважень, коли регіони зможуть зрозуміти, що міліція, яка є в них на території, вона підпорядкована місцевому самоврядуванню, а це була та, яка забезпечує громадський порядок, ті органи, які забезпечують транспортний порядок. Те, що частина прибутку, частина податків буде залишатися на території, те, що ті повноваження, які сьогодні місцеве самоврядування може взяти на себе, а як економічний розвиток, інвестиції в ті програми, які затверджені на території тої чи іншої області, можуть давати розвиток регіону, ми можемо зробити таким чином, щоб той інструмент, який ми сьогодні пропонуємо, децентралізація, зможе перевести політичну конкуренцію регіонів в економічну. Це дуже суттєва ситуація зараз для України. І тому сьогодні, якщо подивитися на досвід західних країн, в першу чергу сусіда Польщу, вони саме перші, одну із реформ провели саме адміністративну реформу, потім йшла реформа охорони здоров'я, реформа освіти і остання була соціальна реформа. І сьогодні нам потрібно разом шукати той інструмент, яким сьогодні ми могли би місцевим елітам дати можливість зрозуміти, що вони мають право господарювати на своїй землі. І сьогодні не потрібно забувати, що той план, який запущений на території України, він давно існує, він був розроблений ще і відпрацьований на території Грузії, коли анексії практично, ну, проголошена самостійна незалежна республіка була проголошена Абхазія. Через деякий час президентом практично Грузії став людина з прізвища Іванішвілі, навіть я думаю, що можна було б Іванов, і не Іванішвілі, воно там вже мало відрізняється. І Грузія чітко спрямувала до інших стосунків з Російською Федерацією. Ви знаєте, от я думаю, що нам вже потрібно шукати серед кандидатів в президенти людину з прізвищем Іванішвілі, от, яка, в принципі, прийде до влади і буде проводити ту програму, яка, в принципі, має за собою Російська Федерація як сценарій реалізувати в країні, нашій незалежній унітарній країні. Тому сьогодні це питання не тільки проведення реформи, це питання взагалі вистояти в тому кризисі, який є сьогодні в Україні, і яка як майданчик відпрацьовується різні технології. Тому сьогодні та пропозиція, яка звучить з приводу приєднання до стран європейських країн, вона є дуже суттєвою, тому що сьогодні показала абсолютна ситуація, те, що ми не входили ні до одної системи колективної безпеки, показала нездатність сьогодні протистояти тим викликам, які є. Ті гарантії, які були від колективної безпеки, коли Україна відмовлялася від без'ядерного статусу, сьогодні нічого практично нашій країні не дали. І сьогодні всі інші країни, які, можливо, би відмовились від без'ядерного статусу, теж задумувалися про те, що їм буде гарантувати інші країни гаранти. І саме головне, що сьогодні нам, українцям, робити? Українцям, які сьогодні практично дивляться на своїх
громадян, які залишилися. Я не кажу про територію Криму. Вона цікава, але вона не така цікава, як ті люди, яких ми залишаємо в Криму. Це питання і українські громадяни, це і кримські татари, які є також українськими громадянами, і ті росіяни, які мають російське громадянство, але вони переїхали в Україну для того, щоб жити саме на території України. Я думаю, з часом вони би теж отримали українське громадянство. Да, я тоді перервусь, тому що у нас дійсно є ініціатива, яку ми б хотіли долучити до своїх проєктів. Алло. Добрий день, добрий ранок. Містер Майерсон, ви нас чуєте? Зробіть звук. Yes, I hear you very well. Do you hear me, please? Так, я вас чую. Ви слышите? Ви чуєте мене? Столі, вибачте за такі складнощі з скайпом. Мені дуже приємно, що я маю можливість брати участь. Мені знадобилося 20 хвилин, щоб залагодити проблему. Вже почали з дискусією стосовно децентралізації в нашій країні і наші політики, які виступали представники парламенту. Вони вважають, що найкращий шлях для України – це децентралізація на місці поширення повноважень місцевого самоврядування. Яка ваша точка зору? Чому у вас взагалі виникла ідея стосовно регіональної децентралізації для України? Є кілька переваг, дуже важливих причин, чому українці сьогодні мають подумати над фундаментальною реформою з децентралізацією. Але дозвольте показати одну, яка ще досі не розглядалася дуже широко. Я намагався зрозуміти, чому іноді демократія видається настільки неприйнятною для країн, які намагаються саме розвивати демократію. Чому так важко? Навіть якщо відбуваються вибори, і мені здається, це сталося і в Україні, що людей розчарувало, що вони не можуть ніяк обрати таке керівництво, якому вони могли довіряти. З демократією завжди важко, але людям треба визнати, що найкращі демократії в світі і національні інституції, ми іноді не помічаємо, що найкращі національні лідери спершу продемонстрували себе як кращі лідери на місцевому рівні. А в Америці відбувається багато виборів до того, як обирається президент. Коли обирався президент ще на початку створення американської демократії, тоді спочатку існувало ще кілька незалежно обраних урядів на місцевих. І вони опиралися виборам президента. Місцеві люди можуть відчути переваги демократії тільки тоді, коли вони бачать вибір, що є з кого вибирати, і що дійсно громадськість отримає перевагу від цих обраних людей. Найуспішніші демократичні країни можуть висунути кандидатів на національний як рівень, які вже продемонстрували свою спроможність як місцеві лідери. І, на жаль, часто оця можливість створення конкурентоспроможних альтернатив, вона не спрацює. І в Україні у вас є таке конституційне положення, що національний уряд дом керує прем'єр-міністр, який підпорядкований парламентом. Далі президент може призначати всіх губернаторів і місцеву владу. В інших країнах система інакша. Коли ми зрозуміли, що місцеві уряди в здоровій демократії
мають продукувати майбутніх конкурентоспроможних лідерів, що вони повинні спочатку протестувати майбутніх національних лідерів на місцевому рівні, що наскільки вони вміють виконувати свої обіцянки. Коли ми оце зрозуміли, тоді ми зрозуміли, що президент будь-якої країни – це така особа, яка продукується з числа вже місцевих лідерів, які довели свою спроможність. Президент тоді відповідає має забезпечити, щоб посади губернаторів не обиралися як призначенці в ролі патронів цієї місцини, а щоб вони обиралися людьми. Тобто люди в Україні доти не зможуть покладатися на своє національне керівництво, поки вони не зможуть вірити, що будь-який кандидат буде служити перш за все громаді, громадськості, а не в своїх власних інтересах. Тому для мене це не важливіше. І друге, що важливе, що люди би розуміли, що існують певні гарантії, що і в Західній, і в Східній Україні підтримували президента і були б переконані, що за будь-якого президента уряд буде зацікавлений їм служити. Інакше буде загроза, що не буде підтримки достатньої президента. Тобто треба бути переконаний, що губернатор певної місцини, він буде працювати в інтересах всіх громадян. Мені здається, що така б реформа допомогла зняти оці регіональні тиски в українській системі. І навіть що ще важливіше від зняття оцього напруження між регіонами, це щоб демократія забезпечувала формування нових позитивних репутацій тих політиків, яким би Україна могла довіряти, які зможуть витрачати відповідально державні публічні кошти. А таку довіру можна розбудувати тільки тоді, коли розподіл влади буде здійснюватися завдяки тому, що люди дійсно довіряють людям, які продемонстрували свою спроможність в місцевих радах, і тоді вони будуть розуміти, що вся система парламентаризму, вона відповідальна перед ними. І що під час виборів вони на щось впливають таки дійсно. Дуже дякую, пане Мерсон. Скажіть, будь ласка, можна вам задати запитання з боку наших учасників? Алло? Ви нас чуєте? Yeah? Mm-hmm. Thank you very much. Do you hear me well? I hear you very well. Ви мене чуєте, так? Я вас добре чую. Запитання задає наш експерт, директор Інституту громадянського суспільства пан Анатолій Ткачук. У мене є два питання. Перше питання. Губернатором якого штату до обрання президентом Сполучених Штатів був Обама? І друге питання. Чи знає наш колега, що в усіх містах України міських голів обирають прямими виборами? Алло? Ви почули наше запитання? Yes. Ага. First of all, not all leaders of our country. Всі провідники нашої
країни, це люди, що відбули певний поступ через посади місцевих керівників. Деякі були попередник пана Обами, Білл Клінтон і його попередник Джордж Буш були губернаторами, коли президент Обама змагався за своє президентство, він змагався з Міттом Ромні і губернатором. Але я голосував за Обаму. Мітт Ромні, якби його обрано, він би міг також компетентно керувати, урядувати чесно і відповідально, тому що він мав той вишкіл губернатора Масачусетса. Він мав безперечну конкуренцію. Конкуренція – це рушій будь-якої системи. Системи, що постачає кадри. Кадри для громадської роботи з поміркованою ціною. І так воно і в політиці буває. У США більшість президентів або були губернатором, або сенатором, або були навіть генералами колись. Це було раніше. І, безперечно, адміністративний досвід є важливий, але не можна сказати, що конче потрібний. Все ж таки добре, коли людина якимось чином доводить те, що вона може виконати таке доручення. Я можу довго розводитися про це, але я ніколи сам не витрачав мільярди чужих чи громадських грошей на вибори і на обрання. Я не можу про це говорити. Цілком відповідально. Я знаю, що у вас є виборність, пряма виборність. Виконавча влада під наглядом губернатора, призначеного президентом, і власне це називається облрада. Там керівники облрад обираються. Там є представництво різних партій, але я знаю, що керівники держадміністрації підпорядковуються президентові безпосередньо. Отже, мені здається, що обранці, керівники обласних рад можуть бути далі кандидатами добрими для того, щоб бути призначеним на посаду керівника держадміністрації, якщо вони зможуть переконати більшість обласної ради в тому, що вони є здатні для виконання таких обов'язків. Ви маєте цю облраду в Україні. Ця система вже існує, і децентралізація може бути легшою, може не прямолінійною. Поки що є призначенці президента, так звані губернатори чи керівники облдержадміністрації. Я думаю, що в здоровій системі, якщо це здорова модель децентралізації, то було б доречно розглянути австрійський принцип чи засаду. Там обирається президент, але вони мають далі ради провінції. 25% усього бюджету Австрії належить їм. Далі 60% на місцеві ради припадає. І 2/3 усіх державних витрат – це національний уряд. Мені здається, що це розподіл цілком здоровий. Така розкладка дає змогу безпосередньо розпоряджатися коштами, скажімо, місцевим обранцям під проводом міністерства. Ну, тут моменти і нюанси дуже важливі. Але політично цілком ясно, що треба рухатися в бік децентралізації. Замість того, щоб призначати усіх керівників облдержадміністрації, президент міг би віддати це на розсуд, принаймні певні із цих посад, на розсуд облради.
Це би своєю чергою створило би поштовх завтрашньої децентралізації. Якщо би я був виборцем українським і мого голосу треба було би президенту і майбутньому чи кандидату, я запитав би його, чи може він пообіцяти дати таку змогу з мого обрання губернатора через облраду. Я би зрозумів, що будь-хто із кандидатів у президенти оточений тими, хто сподівається потім призначень. І хтось захоче бути керівником держадміністрації цих прибічників, і може для цього невеликого загалу це була би не така вигідна пропозиція обирати керівників облдержадміністрації. Але для голосування це добра пропозиція з боку кандидата. Експерт Центру соціальних досліджень Софія Володимир Лупаці. Якщо можна, пане Майерсон, можна трошки стисліше, бо у нас ще на зв'язку пан Мілованов. Вибачте. Підхід, який ми сьогодні чуємо, він дуже політизований. Якщо сказати м'яко, якщо сказати грубо, це мені нагадує вчорашнє звернення Міністерства закордонних справ Росії, яке задекларувало стратегію примусової федералізації України. І я хотів почути з уст колеги з Америки все-таки нові підходи в частині регіоналістики, які сьогодні є в Америці. Що, повторити? Да, я хочу сказати, що дискурс, який ми слышимо, дуже політизований. Хочу сказати, що те, що ми чуємо, це дуже політизовано. Для нас питання децентралізації – це потенціал територіальних громад, це залучення цих громад територіальних. І цей дискурс мені дуже нагадує вчорашню заяву Міністерства іноземних справ, закордонних справ Росії по примусовій федералізації України. Хотілося б почути про нові підходи щодо регіоналістики, які домінують в американській економічній науці. Ми знаємо, що в Америці йде відхід від розуміння регіону як одиниці економічної, оскільки всі розуміють, що весь потенціал ВВП створюється в містах, мегаполісах. І підхід заснований на мережі міст, тобто національний потенціал вимірюється на основі міст. Отже, потенціал так. Отже, питання, яким чином відкрити потенціал для територіальних громад? Дорог. Місцевий розвиток потребує доброго місцевого самоврядування. І якість місцевого самоврядування, якщо це місцевий вибір, то виявляється, що обираються часом і корумпованих діячів. І там може бути стагнація, по інших місцях може бути здорова політика, буде добрий провід і добрий економічний розвиток і зростання. Дуже добре зробити здорову суміш між місцевою та національною демократією. Це розв'язок. Я живу в Чикаго. Ми маємо там одну велику партію. Лише демократи обираються на мерію Чикаго. Але якщо демократичний провід Чикаго не служить людям і не працює на довіру виборців, то не може тоді сподіватися того, що республіканці не заступлять на цьому посту.
Я так розумію, що політика скрізь є річ складна і не завжди чиста, і не завжди робиться в білих рукавичках. Це залежить від того, які панують думки у вас. І у нас пропорційний розподіл місць у місцевих радах. Якщо це так, то різні групи, широкі інтереси можна забезпечити представництвом. І система парламентського представництва означає, що місцеві виконавчі органи, міські виконавчі органи мають відповідати на питання щодо всіх аспектів. Пропав зв'язок, перепрошую. Експерта з питань децентралізації в Україні пану Анатолію Ткачуку. Алло, пан Майерсон, вибачте за розірваний зв'язок. Скажіть, будь ласка, ми можемо попросити вас залишатися на зв'язку? Поки виступає експерт, хочу вам відповісти. Пан Анатолій Ткачук, він розробник більшості законів по децентралізації в Україні. Шановні колеги, я хотів би декілька позицій. Почнемо із примусу Росії до федералізації. Якщо хтось трішки цікавився історією, у 18-му році Україна мала ультиматум від Російської Федерації, ультиматум приблизно такого змісту, що якщо ви не здаєтесь, то ми вважаємо, що ви оголосили нам війну, і ця війна закінчилась походом на Київ. Сьогодні нас примушують провести федералізацію. Але в мене є запитання. А чи є Росія федеративною країною? Не формально, а реально. І чи є в Росії реальні повноваження регіонального рівня і особливо місцевого рівня, які більш потужні і більш прогресивні, ніж в Україні? Я вам скажу, що це є сумнівно. Друга теза. Партія регіонів. Партія регіонів прийшла в Україну у владу, коли 46% українського бюджету реалізовувалося на місцевому рівні. Закінчила свій поход, коли 35% консолідованого бюджету реалізовувався на місцевому рівні. І відбулася значно більша централізація, ніж та, що була на початок 2010 року. І завтра український уряд буде розглядати два невеликих, але дуже важливих питання щодо децентралізації. Зокрема, буде ліквідована так звана вертикаль в системі державних архітектурно-будівельних інспекцій, які були побудовані за принципом пилососа, що витягували ресурси для фінансування сім'ї. $5 за квадратний метр дозвіл на будівництво, $5 за квадратний метр введення в експлуатацію, 5% від кошторису будівництва юридичної особи. Завтра це буде ліквідовано. 26 березня на уряді планується затвердити декілька важливих документів, зокрема концепцію реформи місцевого самоврядування і територіальної організації влади. І варто сказати, що це, напевно, стимулом такої швидкої роботи стала попередня реєстрація законопроекту у Верховній Раді. Також буде розглянуто два законопроекти. Один про об'єднання громад, інший про співпрацю територіальних громад, який переводить, ну, дає змогу перевести реальні повноваження і відповідальність на місцевий рівень. Тому що для людини абсолютно все одно, де сидить князь, в Києві чи в обласному центрі, якщо людина не може отримати якісних повноважень в своїй території, в своїй сільраді, міськраді, чи де вона проживає. Тому я вважаю, що теза про федералізацію і посилення регіонального рівня без створення місцевого самоврядування там, де живуть люди, це теза від лукавого. Ніде в світі вона не мала позитивного результату. Що стосується обрання
голів державних адміністрацій всім населенням, як говорить наш колега із Сполучених Штатів. Ну, коли ми говоримо про державну владу, виконавчу владу, то ця влада має певну вертикальну ознаку. Вона представляє державу. Не може бути в одній особі влада самоврядна і влада державна, виконавча, і такого немає в Європі ніде. Тому в Україні давно розроблена концепція, яка передбачає, що на районному і обласному рівні є обрані ради, які мають виконавчі органи і ресурси для того, щоб виконувати повноваження. А так званий губернатор – це має бути лише кадровим чиновником з невеликим апаратом, який контролює дотримання законодавства органами місцевого самоврядування і координує виконавчі органи центральних органів виконавчої влади в територіях. Ще одна фраза, яку я хотів би сказати. Коли ми сьогодні втягуємося в дискусію, яку нав'язують нам з-за кордону агресори, дискусію про федералізацію, ми повинні розуміти, що це просто крок до завершення операції, яка почалася, окупації України. Не вдалося відразу, буде зроблено це в кілька ітерацій. Тому децентралізація і логічна організація публічної влади, яка передбачає баланс місцевого самоврядування і виконавчої влади, це є рецепт. І нічого нового тут не придумуємо. Такий рецепт існує в наших друзів-поляків. І воєводів там не обирають прямим населенням. Але там є демократія і економічне зростання. Дякую. У нас немає зв'язку з наступним учасником з Америки. Скажіть, будь ласка, можливо, у вас є якісь спостережні позиції стосовно озвученої паном Майерсоном ініціативи? Давайте я трошки від себе додам. Знаєте, от основний меседж, те, що я почув, що сьогодні українцям потрібно відновити довіру взагалі до влади, до любої. Чи це місцева влада, чи це президентський вертикаль, чи це сьогодні Кабмін. І друге питання, яким чином ця влада може бути відновлена? Вона може дійсно бути побудована тільки на тих людях, які мають підтримку і довіру серед місцевого населення. У нас так відбулося, що практично ті обласні ради, які обиралися людьми, вони мали довіру, тому що вони були обрані, але вони не мали повноважень. І ті повноваження, які їм давалися, вони практично делегували обласним державним адміністраціям. Людина, яка призначалася з Києва, вона взагалі не мала ні довіри, ні підтримки, але вона мала всі повноваження. Яким чином зараз зробити такий рух, щоб саме людина, яка має найбільшу підтримку, яка утримується сьогодні в своєму, так сказати, на своїй посаді за рахунок підтримки людей, мала більше повноважень, оцей інструмент ми зараз шукаємо. І дуже важливо сьогодні було розуміти, да, по тим моментам, які відбулися по призначенням губернаторів за останні буквально там тиждень, то ми побачили, що сьогодні, по-моєму, в Закарпатській, в Чернівцях, да, приїхав губернатор, і за годину він написав заяву про відставку. Людина не користується сьогодні довірою, вона не буде працювати на цій землі. Вона не буде сьогодні виконувати повноваження ті, які навіть делегувала йому обласна рада. І тому зараз ця криза, вона дуже системна, дуже глибока. І я думаю, що нам потрібно оці всі питання буде вирішувати до наступних президентських виборів. І саме коли буде проведена ця адміністративна реформа, йти всім на перевибори і місцевої владі, яка вже буде працювати в нових умовах легітимності. Дякую. Скажіть, будь ласка, ми можемо приєднатися? Алло. А містер Тресман, ви нас чуєте? Немає зв'язку? Yes, I can. It's можу вас чути, дякую. Зараз хвилиночку. Ви можете приєднатися до нашої розмови стосовно політичної кризи в Україні, необхідності децентралізації влади. Ми хотіли почути вашу думку. Yes. Так, я можу.
А я не чув попередню дискусію, можливо, я повторюся в чомусь, або я згадаю щось, що вже обговорювала, але мені здається, що хоча децентралізація може створити нові проблеми в багатьох ситуаціях, але більше проблем виникне, якщо ви не проведете децентралізацію. І найбільша надія відновлення стабільності за більш-менш збереження єдиної української держави – це надання певної автономії тим районам, де багато російськомовного населення. Мені здається, попередній виступаючий казав про те, що призначенці з центру часто не мають підтримки на місцях. Мені здається, при призначенні треба розуміти, що російськомовне населення в східних регіонах дуже підтримує Росію, то, можливо, треба перейти до якоїсь схожої на Росію системи, коли де губернатори призначаються подібним шляхом і де забезпечені мовні права. І тоді, можливо, треба прийняти і федеральну конституцію, де захищені мовні права населення, де губернатори обираються на місцевих виборах. Мені здається, що так думання в цьому напрямку може попередити можливі конфлікти із російськомовними групами і в Харкові, і в Донецьку, і протистояння з українським населенням. І може попередити навіть російську інтервенцію і використання будь-якого незначного приводу для цього. Мені здається, значна радикальна реформа в цьому напрямку має шанси попередити таку інтервенцію. На відміну від того, щоб намагатися зберегти ту структуру, яка зараз існує. У нас є запитання до вас. Можна? Алло? Of course. Так, звичайно. Будь ласка. Да, скажи... Пан Лупаці, Володимир Лупаці, експерт український. Скажіть, откуда термін федеральная конституция? Ни в одном программном документе в Украине, ни в одном пакете реформ, ни в одной политической программе термина федеральная конституция в Украине нет. Зато этот термин есть действительно в обращении Министерства иностранных дел Российской Федерации от 17 марта. Поэтому остается поаплодировать партії Путіна, оскільки лозунг принудительної федерації. Лише тільки поаплодувати партії Путіна про те, що оцей лозунг федералізації проник навіть у стіни американських університетів. А якщо я можу на це відповісти, цей термін федералізм винайшов не пан Путін, це тому, що і не тому, що пан Путін щось сказав, і вам неприємно це чути з його уст, але реальність в тому, що перед Україною стоїть величезна воєнна загроза з боку Росії, і перш за все треба думати, як попередити оцю воєнну угрозу, і друге, як винайти таку структуру, яка би попередила громадянську війну і зберегти країну як об'єднану державу. Якщо Україна не готова до змін у Конституції, то це не треба ставити на порядок даний, але існують різні моделі федералізму, з якими я працював в минулому. Це приклад Сполучених Штатів, але
Я не рекомендую тільки мою країну, я рекомендую подивитися і на Німеччину, і на Австрію. Можливо, професор Майерсон згадував про ці моделі федерального устрою. Тобто, вам треба самим подумати про той федеральний устрій, який дозволить вам вирішити ваші проблеми, саме ваші. Дякую. Ще репліка від пана Лопаці. Я не репліка, я все-таки хочу по змісту. У нас третє питання – регіональна децентралізація чи реформа місцевого самоврядування. Я хочу сказати, що дійсно в Україні є консенсус стосовно того, що потрібна децентралізація. Єдине, що треба додати, нам потрібна не взагалі децентралізація. І не може бути регіональна децентралізація випереджати децентралізацію і надання більших повноважень територіальним громадам, містам, селам і селищам. Україна знаходиться на порозі революції територіальних громад. На сьогодні в Україні готовий пакет документів, який готувався не сьогодні, не вчора, а на протязі декількох років, напрацьовувався урядом, українськими експертами, експертами з боку Європейського Союзу. І сьогодні ця реформа місцевого самоврядування може бути запущена дійсно на протязі місяця, не чекаючи, так би мовити, поки розпочнеться конституційний процес, вийде на якусь фазу. Реформа повинна бути реалізована в два етапи. Перший етап – це підвищення повноважень територіальних громад. Нещодавно я був на зібрані представників місцевих регіональних влад і малих середніх міст. Є дуже чітке усвідомлення у мерів міст, у представників територіальних громад, що їх намагаються обманути, їх намагаються кинути. І, власне кажучи, спочатку самоврядування надати регіонам, а це означає регіональним кланам, а потім залишити безправними представників територіальних громад, міст і так далі. Тому для України питання виживання економічного і політичного – це повноваження територіальним громадам. Після цього ми можемо ставити питання про перехід до регіонального самоврядування. Але тоді представники регіональної влади будуть, це буде похідна, те, що віддадуть території, міста і селища на регіональний рівень – оцим вони можуть і задовольнитися. Тобто ті функції, які не можуть бути вирішені на місці, в місті, в селищі, вони будуть делеговані. Тому для нас ключове питання – децентралізація знизу. Навіть федералізація знизу, а не спроба накинути це згори і фактично привести до економічної самоізоляції сьогоднішні області так звані. Це економічні карлики. Ні одна українська область фактично не має такої якості, як самодостатність. Нам ще тільки належить створити нові макрорегіони, які будуть побудовані на міжрегіональній інтеграції, на міжрегіональній кооперації, на тому, що представники територіальних громад самі визначать 5 макрорегіональних проєктів, які будуть давати ефект для декількох областей, а не для якоїсь однієї області. Після цього ми зможемо про щось говорити. Сьогодні ні одна політична сила не може представити економічно обґрунтоване руйнування України. Тому єдине, що ми сьогодні точно маємо, легітимний рівень влади. Будь ласка, регламент, тому що дуже мало часу, вибачте. І останнє питання. У нас питання децентралізації, це повинно вирішуватись в комплексі з питанням реінтеграції. Для України принципово важливо не розривати ці два процеси. Дякую. Скажіть, будь ласка, ми можемо приєднатися до останнього учасника Сполучених Штатів, пана Мілованова? Щоб почути його точку зору.
Алло, алло, я. Алло? Чуємо? Алло? Алло? Але можна, хочу відповісти або пан Мерсон, або Тресман стосовно відповіді нашого експерта, поки нема зв'язку. Так. Can you hear me? Так, ми чуємо. Мене чути, так. I hear Timothy on now. Yeah, I'm here. Так, так. Я на зв'язку. Ми хотіли почути вашу точку зору. У нас забігає часу просто наша зустріч. Якщо можна, ваша точка зору. Добре, я буду українською, якщо можна. Так, звичайно. First of all, I would like to clarify a little bit of... Спочатку я хотів би розповісти про пару моментів, які заплутують нас у термінології розрізнення. Децентралізація, федералізація, воно важливо для України. Тут була проблема з федералізацією. Алло. Зазвичай ми не дуже розрізняємо питання децентралізації і федералізації. І тому я не хотів би, щоб промов пана Тресмана розумілося, як спроба підтримати позицію федералізації Росії. Він не абсолютно не зовсім. Окей, по-друге, ми, на жаль, чи правду, по-друге, ми не знаємо деталі, тому важко сказати, як саме має буде відбуватися децентралізація. То наша пропозиція, вона не конфліктує з пропозицією експертів, які не запропонували. І по деталі, як саме найкраще зробити децентралізацію на Україні, має бути розроблений і опрацьований на Україні. Важливо, мені здається, теж розуміти, що проблема корупції на місцях може бути суттєво для блокування ефективної децентралізації. Тобто потрібно як паралельно робити антикорупційні операції. По-друге, питання стає в тому, чи як зробити, як надати бюджет місцевому самоврядуванню. Тому якщо просто передати владу якимось місцевим виборчим органам і не забезпечити їх ресурсами, то децентралізація не буде ефективна. Це все? Алло? Yes. Дякую. А у нас залишилось буквально 10 хвилин. Я б хотіла всіх учасників по хвилині, буквально, будь ласка, тримайте час, сказати останнє слово по завершенні нашої дискусії. Будь ласка, пан Майерсон. Алло, було чути? Переклад був? Я кінець не чув, вибачайте. І мені повторити ваше запитання?
Ми підводимо підсумки дискусії. Я дуже б хотіла почути вашу думку буквально на хвилину. Yes. Так, прошу. Прошу, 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 слухаю. Ні, ми слухаємо, ми просто задали запитання пану Майерсону стосовно підведення по підсумку нашої дискусії на одну хвилину. May I say something, Roger Meyerson? I think я гадаю, що є великий острах, що буде забагато децентралізації і буде послаблено Україну через занадто децентралізований уряд, як це було 30 років тому, потім розподіл буде, як от Польщу поділили, деякі інші європейські країни. І з іншого боку, є небезпека того, що не буде належних прав і належного управління на місцевому рівні. Мені здається, що тут засадний рівень – це рівень обласний. Тут треба сказати, що 10-20% усіх витрат має залишатися на обласному рівні, може 25%, і дві третини на центральному рівні. І це створить таку драбину демократичного поступу за розподілом коштів. Таким чином поліпшиться демократія. Всі рівні є важливі. Ми це визнаємо 10% на місцевому рівні. Певний рівень децентралізації потрібен і має бути корисним, але у тих умовах, що склалися, ми не можемо діяти із поспіхом, тому що ми не знаємо, яка ж криється за цим мета з боку Російської Федерації, як безпосередньо сусіди. Тим не менше, ми думаємо, що делегування, управління і передача повноважень може посилити країну. І треба зробити у відповідь на вимоги сусідів саме так, щоб країна стала сильнішою після децентралізації. Дуже дякую. Пане Крайсман, ви нас чуєте? Алло? Yes, I can. Ви можете чую. Одна хвилинка, будь ласка. Так, я погоджуюся з тим, що сказав Роджер Майерсон. Дуже важливо, я б сказав так, дуже важливо, щоб ті голоси, що звучать зі сходу і з півдня, залишилися українськими голосами і були почуті, щоб їх можна було оборонити і застерегти. Ми кажемо за федералізм і децентралізацію. Тут не семантика слів важить. Велика децентралізація може бути корисною, але все ж за звичайних обставин я би погодився з паном Лупацієм. Децентралізація, що починається із самого низу, із місцевого рівня і повноваження надаються саме цьому рівню. Я думаю, що тут поспіх так само був би не надто корисний, але треба мати на увазі перспективу такого розвитку. Отже, якщо ми зосереджуємо увагу на децентралізації на місцевому рівні, а не на обласному, то тоді дуже важливо швидко звернутися до питань культури, мови і застереження чи додержання прав відповідних. Українська мова має залишатися державною, єдиною державною мовою, але на місцях можна ухвалювати такі речі, що відбувають потребу на освіту і культурницькі заходи іншою, другою мовою.
Отже, на місцевому рівні треба давати змогу людям відчути, що їхню культуру застережено. І це тоді зніме напругу, пов'язану із якимись заходами на рівні країни. І на це можна звернути певні податкові надходження. Якщо говорити за регіоналізм, то дуже важливо призначати на ці посади правильних людей, робити слушні призначення. Якщо центральний уряд може знайти спосіб для того, щоб призначати губернаторів, що знають потреби, знають, як забезпечити потреби місцевих людей, місцевої людності, це було би добре. Я так розумію, що було вже зроблено певні призначення, але ті призначення призвели до такої реакції неоднозначно. Якось пан Коломойський, наприклад, його призначення губернатором на губернатора. Але я думаю, що в найближчій перспективі треба, якщо іде змога, призначати тих, хто зажив поваги серед російськомовних, щоб вони почувалися убезпеченими і утримувалися від насильницьких дій будь-якого чину проти київської влади. Дякую. І, будь ласка, Тимофій, якщо ви нас чуєте, буквально хвилинку, дуже вас просимо, коротше. Я би дуже коротко підсумував англійською, я би хотів сказати про три речі. Перша річ – це альтернатива для прямим безпосереднім виборам губернаторів чи призначення безпосереднього. З іншого боку, це обрання в Раді. Я думаю, це по-перше. А по-друге, я хотів би вам нагадати, собі нагадати і вам нагадати про те, що є небезпека асиметричної децентралізації. Через політичні певні міркування хтось може дістати більше повноважень, ніж інші. І тут треба бути насторожі. Симетрична децентралізація є запорука додільнішого поступу в майбутньому. І нарешті, на сам кінець, якщо я правильно розумію заяву Російської Федерації, вони хочуть децентралізувати законодавчі повноваження, усунути монополію. І я думаю, що нам не треба йти за цією порадою. Будь ласка, учасники з українського боку. Будь ласка, пан Павелко, буквально хвилиночку. Ну, хотілося б ще раз поблагодарити. Хотілося б подякувати експертам. І дійсно, ситуація, що склалася в світі, і в нашій країні, і оця примусова федералізація, про яку ведуть мову, ну і взагалі питання це внутрішнє українське, і не сьогодні, і не вчора ми до цього питання підійшли впритул. Ми, власне, впродовж багатьох років наші напрацювання узгоджували, розробляли, і тепер у нас є, я вважаю, чи не найкраща законодавча пропозиція. Тому у найближчі дні ми маємо ці закони провести для того, щоб вибори, що відбудуться незабаром, президентські, місцеві, парламентські, так, щоб ці вибори пройшли у відповідності з новою системою, відповідності до нових повноважень і з урахуванням реформи самоврядування. Дякую. Хотів би подякувати Роджеру Марсену та іншим нашим учасникам за допомогу у цій дискусії. Це питання першорядне для урядування українського, і наша дискусія. Не зупинялося окремо, з нашого боку, ми не зупинялися окремо на цьому питанні, а його варто було би зачепити. Це прямий зв'язок між виборцями та урядом, тому що Україні потрібні зміни,
у щоденному полі людських прав, безпека, освіта тощо, для того, щоб вдатися до таких непопулярних так званих заходів, уряд український та місцеві органи потребуватимуть кредит довіри від українських виборців, української людності. Ось такий спосіб децентралізації знайти найліпшого кандидата на найскладніший пост. Дякую за увагу. Я хотів би також подякувати експертів з Америки. Особливо хотів би нашим експертам подякувати. Ми знаємо, що найважливішим зараз є збереження України в якості об'єкта процесу, так? Тобто те, що намагаються вирішити за нас зараз, так, вирішити, як правильно нам потрібно міняти конституцію, ну, це недоцільно. І виникає питання, як це потрібно робити, навіщо і в який термін. І я думаю, що просто зараз необхідно впроваджувати конституційні зміни, давати повноваження місцевим органам, не доводячи до парламентських виборів. Це робити потрібно зараз. Пан Ткачук. Я собі уявив гіпотетичну ситуацію. Грудень 41-го року. Гітлер звертається до Сталіна з пропозицією провести демократизацію, федералізацію, прийняти нову конституцію. Як би це виглядало? От нинішній ультиматум Росії, це от дуже відповідає такому гіпотетичному. Друга річ, що стосується регіональної автономії. У нас один регіон з усіх, це Крим, який мав Верховну Раду свою, мав уряд, і де Крим? Все дуже просто. Парламент, неповноцінний парламент, але називається Верховна Рада Криму. Уряд неповноцінний, але уряд. Суприм Рада. І вже проголошується незалежність і за підтримки російсько-фашистських окупантів Крим йде геть. Тому на сьогодні ми повинні дуже чітко розуміти, що той, хто пропонує розподілення українських регіонів на такі квазі-автономні утворення, він розуміє, що хоче. Ми також розуміємо, що ми хочемо. Ми хочемо дати можливість територіальним громадам отримувати права, повноваження, ресурси і відповідальність за свої дії, і в той же час зберегти єдиний український простір і вплив держави на те, щоб в нас не було таких князьків, які що хочуть, те приймають. І 20 секунд наші колеги, які говорять, що з Києва когось призначають, привозять. Подивіться, хто в Донецьку був губернатором? Шишацький, привезений, голова обласної ради, в Луганську, Голенко. Привезений, в Харкові Добкін привезений, і що це спасло ситуацію? Тобто питання не в тому, привезений він чи місцевий, питання в тому, як побудована система і як держава реагує на свою політику. Пан Лопацій. Я буквально два слова. Я хочу сказати, що в Україні є позитивна програма децентралізації знизу, і найближчим часом буде проведений форум національної єдності, який буде організований представниками регіональних і територіальних громад. Я закликаю, зверніть увагу на цю подію, оскільки вона буде давати відповідь, яку саме децентралізацію хочуть українці і територіальні громади. Дуже дякую всім учасникам нашого круглого столу, особливо нашим американським колегам за їх увагу до нашої країни. Всім дякую. До побачення. Да, от вам два варіанти. Децентралізація зверху і децентралізація знизу. Децентралізація зверху відома. Це просто дві карти.
Дякую.